13 українців постраждали в ДТП в Угорщині. Одна людина в комі водії огорця значні травми. Аварія сталася на трасі в області Ноград. Автобус пасажирами, що поверталися з угорщини в Україну, з'їхав з дороги і перекинувся. Потерпілих шпиталізували до рятувальної операції. Залучили чотири гелікоптери. Причини ДТП з'ясовують. По головній дорозі номер 2 курсував мікроавтобус біля повороту в бік міста. Ноутінч. за невставлених досі обставин він злетів у кювет і перекинувся. Постраждали 14 людей.